Привіт-привіт, маленькі та дорослі телеглядачі! Привіт-привіт! Сьогодні ми поговоримо про людей. Ну, точніше, як про людей. Поговоримо сьогодні про людей, якими можна назвати людьми. Тобто про людяних людей. Як ми знаємо, риса характеру як гуманність перекладається від слова людяність. Амінко, що ти знаєш про цю рису характеру таку? Гуманність – це любов, внимання к человеку, уважение к человеческой личности, добре отношение ко всему живому. Чудово, ти розумієш, це слово дуже-дуже правильно. А яких ми людей можемо назвати гуманними ще? Чи зустрічаються тобі такі люди? Так, мені вони зустрічаються. Які люди взагалі є гуманними? Ті, які допомагають іншим людям. А як ти вважаєш, до речі, гуманні люди, вони допомагають тільки людям чи й тваринам теж? І животним теж. Так, це цілком правильно. Оскільки гуманною людиною можна назвати не лише ту людину, котра допомагає людям і взагалі піклується про людей, а також і піклується про тварин. Оскільки якщо людина не піклується про тварин, то вже її гуманною назвати не можна ніяк. А як ти вважаєш, а негуманні люди – це які люди? Негуманные люди – это те люди, которые жестокие. А як можна стати гуманним? І чи можна стати гуманним цим людям? Да, можна стати гуманним. Як саме? Надо просто в себе менше держати плохих мислей. І потім ти станеш гуманним. І бути також добрішим до людей. А зараз тобі зустрічалися гуманні люди або негуманні люди? Яких ти більше людей зустрічаєш? Гуманних. Що вони, які їхні вчинки ти можеш назвати саме гуманними? Практично все. Всі добрі вчинки? Да. Це дуже здорово. Дуже багато людей є гуманними, а також і дітей. Як ти вважаєш, а діти бувають гуманними? Чи вони, поки малі, вони можуть башкетувати і поводити себе не дуже таки пристойно? Іноді навіть і невиховано. Як ти вважаєш, діти мають бути гуманними? Вони повинні бути гуманними, але деякі діти баловні. А як ти себе вважаєш, ти гуманна? Ось вже і таке під сумнів це поставила. Мабуть, трішки іноді башкетуєш і дозволяєш собі так пошкодничати. Ну, це взагалі притаманно всім будь-яким дітям, ну і також іноді людям. Тож, давайте зараз переглянемо загалом, що наші маленькі телеглядачі думають про гуманізм. Гуманизм – это человечность. Людей есть мозги, а у животных есть тоже мозги. Только у людей большие мозги, а у животных маленькие мозги. Мы умеем говорить и выражать наши мысли. Но люди могут вести себя как животные. Гуманистический день для того, чтобы люди оставались людьми. Гуманисты – это которые хороший поступок всем делают. И они всех угуманивают. А скажи, ну, будь ласка, а тобі особисто зустрічалися такі люди, котрі негуманно себе поводили? Да, мені зустрічались такі люди. А які це були вчинки цих людей? Що вони такого поганого робили? Одна дівчинка в мене кинула іграшечну рибку. І що ти їй на це відповіла? Нічого. Тобто ти її не ображувала, навіть нічого поганого їй не сказала? Да. І це дуже добре. А ще потім та дівчинка, вона попрохала в тебе вибачення, чи як взагалі? Що вона? Да, вона у мене попросила... Вибачення. Вибачення – це коли вона вкинула в мене рибку, були канікули. А потім, коли вона звинилась, вже настав тільки октябрь.
Ну, тобто, все одно, неважливо, скільки минуло часу, оскільки та дівчинка, вона зрозуміла, що вела себе неправильно, і таким чином вона все одно попрохала вибачення. Тож, рано чи пізно, але все-таки людина, вона розуміє, що вона скоїла той чи інший неправильний вчинок, і потім вона просить пробачення. Це дуже добре. А ти як часто взагалі бачкатуєш, чи ти одразу вибачаєшся, якщо зрозумієш, що зробиш щось не те? Іноді я роблю погані речі. Наприклад, які це погані речі ти робиш? Даже не знаю. А як ти вважаєш, там, наприклад, не вивчити уроки – це поганий вчинок? Да. А чи гуманний це вчинок, чи негуманний? Негуманний. Ну, можливо так. Якщо ти, наприклад, не вивчила уроки та збрехала вчительці або ще якось погано поводила себе у класі, то це було б негуманно, звичайно. Тож, треба виховувати свою гуманність, бути вічливим, доброзичливим, допомагати людям. А як ти знаєш, як перевірити, чи гуманна людина, чи негуманна? Є якісь методи? Не знаю. Ну, наприклад, існує дуже багато таких цікавих методів. Хоча я знаю. Кажи. Якщо, наприклад, ты дал мальчику или девочке что-нибудь, он у тебя попросил, и ты ему дал это, то потом он тебе тоже даст это, то, что ты у него попросишь. Це правильно говорять, що на добро завжди відповідати потрібно добром, а ні в якому разі не злом. Або якщо тобі щось скоїть погане, то не завжди, ну взагалі не потрібно вести себе так же само, як і він. Як ти думаєш, це буде дуже добрим вчинком? І дуже гуманним вчинком, тобто не відповідати на це зло. А ще є така цікава річ, коли взагалі можна спостерігати, гуманні люди чи негумані. Наприклад, їдучи у маршрутці або в громадському транспорті, ми часто помічаємо, коли люди сваряться або пихаються, товкаються. Як ти вважаєш, гуманні вони там чи негуманно себе поводять? Звісно ж, негуманно. Бачила ти взагалі такі випадки? Да. Коли люди, як це було? Я вже не пам'ятаю, що це було. Це буває досить таки часто, бо люди дуже таки поводять себе непристойно. Після роботи, обычно так. Особливо, коли вони після роботи втомлені, повертаються агресивні, їм обов'язково хочеться на когось крикнути, когось пихнути, товкнути і образити. А як ти вважаєш, як взагалі відповідати на такі? От, наприклад, стоїш ти у автобусі і тебе хтось навмисно або ненавмисно просто так пихнув та ще й щось сказав погане. Як ти відповіси? Чи ти не звернеш увагу? Не зверну увагу. Це дуже правильно, тому що навіщо його на агресивних людей кидатися і відповідати агресії? Ну і загалом, гуманізм – це не тільки поводження та ставлення отаке от до людей, коли вони ведуть себе непристойно. Тобто не тільки те, як ми відповідаємо або не відповідаємо їм, а й, власне, те, як ми можемо допомогти цим людям. Ну, наприклад, якось сказати вічливо їм або виправити їхню поведінку, щоб вони зрозуміли і, звичайно, таки у майбутньому не допускали таких вчинків. Ну і також гуманізму треба привчати людей змалечку. Як ти вважаєш, можна дитину виховати в таких умовах, щоб вона виросла гуманною? Да. Як це робити? Як вчити дитину, щоб вона... Тебе як батьки виховують бути гуманною? Напевно, тобі вони розповідають, як треба себе поводити. Да. Як ти вчишся цьому? Да. І розказуй, що ти, багато ти вже на чому навчилася бути гуманною? Не дуже. Ну, це ще попереду в тебе все ще, напевно. Ти ще навчишся обов'язково вести себе дуже добре. А як ти, до речі, вважаєш, багато зараз людей гуманні? Не дуже багато. А як багато гуманних? І кого ми можемо віднести до гуманних людей? Яких, можливо, професії, можливо, якісь певні групи людей є гуманні? Професії, я знаю, некоторі. Це доктора, волонтери. Ветеринари. Так, тобто ті люди, котрі, власне, допомагають своїми вчинками іншим людям. А що стосується волонтерів? Теж, напевно, це не професія, звичайно, але будь-яка людина може стати волонтером і допомагати людям. Да. Це цілком правильно. Ну, а на цьому, на жаль, наша програма добігає кінця. А ми вам з радістю хочемо запропонувати наступний перегляд мультику і прощаємося з вами до наступної зустрічі. До побачення.